Німці відомі своєю любов'ю до традиційних бензинових автомобілів. Однак останнім часом в Україні зростає попит на триколісні електровелосипеди з багажним відділенням. Торік вони за популярністю обігнали навіть електрокари. Триколісні транспортні засоби обладнано мотором, щоб легше було крутити педалі. Також на них встановлено великий кошик, у якому можна перевозити дітей, домашніх улюбленців чи будь-який вантаж. Такі велосипеди особливо популярні серед батьків. Усе стало простіше. Найкраще те, що можна поїхати куди завгодно. І не треба шукати стоянку. Просто зупиняєшся біля дверей, діти відразу вистрибують із кошика, і ми на місці. Уже не потрібно кудись іти. Виробники кажуть, що популярність таких велосипедів зростає не лише тому, що німці серйозно ставляться до проблеми захисту екології. Ці транспортні засоби також дарують незалежність, якої не мають власники автомобілів. Деякі зважуються продати свої машини і повністю пересісти на триколісні електробайки. Тільки-но звикаєш до електровелосипеда в центрі міста, уже не хочеться повертатися за кермо автомобіля. Цей магазин продає в Берліні триколісні велосипеди вже 10 років. Спочатку їх купували переважно компанії, що надають кур'єрські послуги. Також серед клієнтів були і ті, хто має багато їздити містом. Наприклад, сажатруси чи електрики. Тепер усе змінилося. Сьогодні вони популярні як сімейний велосипед. Їх також використовують, щоб перевозити покупки чи собак. Торік у всій Німеччині продали 40 тисяч електровелосипедів із вантажним відсіком. Це вдвічі більше, ніж 2017-го. Поржавілі рибальські човни лежать серед пісків. Колись Аральське море було четвертим за величиною озером світу. Та оскільки водою його приток почали зрошувати поля, із 60-х років минулого століття площа водойми різко зменшилася. Висихання моря вважають однією з найбільших екологічних катастроф світу. Однак останнім часом саме цей процес став приваблювати до Узбекистану дедалі більше туристів. Менш як 60 років тому ця ділянка була під водою. Складно навіть уявити, що колись тут вирувало морське життя. Пустельне місто Мойнак раніше було важливим портом. Сьогодні в ньому залишилося кілька тисяч жителів. Люди виїхали здебільшого через дуже погану екологічну ситуацію. На дні озера десятки років відкладалися пестициди й отрутохімікати, які приносили річки. Тепер пилові бурі розносять висохлі хімічні речовини на відстань до 500 кілометрів. Однак туристичний бізнес тут процвітає. У цьому хостелі щодня зупиняється приблизно 20 осіб. Ми працюємо кілька років. Торік узяли позику 6 тисяч доларів на розвиток нашого хостелу. Так ми облаштували додаткові місця для туристів. Місцеві відвідувачі платять приблизно 6 доларів за ліжко, іноземці – 10 доларів. Дохід сім'ї сягає 5 тисяч доларів на місяць. У Мойнак ми, звісно, приїхали, щоб побачити Аральське море. Озеро, чи як це тепер назвати, на жаль, не знаю. Хотіли подивитися, як змінилася тут природа, що взагалі відбувається. 2017 року президент Узбекистану видав особливе розпорядження, яким допоміг працевлаштувати місцевих жителів. Багато жінок тепер працює на підприємствах, що виробляють сувеніри. Нашу фабрику відкрили 2014 року. Я тут працюю вже 3 роки. Кількість робітників зростає. Шиємо речі з емблемою, на якій зображено рибу Мойнака. Ми також робимо сумки, ярмулки. Місцева влада сподівається, що завдяки інвестиціям в інфраструктуру зможуть привабити до району екологічної катастрофи ще більше туристів. Річка Сенегал розділяє одноіменну країну і Мавританію. І завдяки їй на обох берегах люди можуть вести сільське господарство. Але величезною перешкодою стала чужоземна рослина – рогіз вузьколистий. Болотяна трава дуже швидко окупує узбережжя і мілководдя. Влади Сенегалу і Мавританії кілька десятиліть намагалися знищити шкідника. Та безуспішно. Ситуація почала змінюватися, коли неурядова організація стала робити з болотної рослини біопаливо. Тепер місцеві жителі мають додаткові робочі місця, а рогіз вузьколистий вони називають «зеленим золотом».
Виробляючи біопаливо, ми допомагаємо чоловікам, навчаємо дітей та маємо на чому готувати їжу. Біопаливо коштує всього 20 центів за кілограм. Воно довго горить і виділяє мало диму. Нове виробництво допомагає не лише позбутися бур'яну, але й оберігати від вирубування ліси. Таким біопаливом здебільшого користуються люди, що живуть уздовж берегів Сенегалу. Але компанія планує вивести виробництво на новий рівень і збільшити масштаб продажів. Також вона хоче виготовляти з рогозу ізоляційний матеріал, який можна використовувати в будівництві.